Державним гімном України українські солдати попрощались зі своєю частиною в Новоозерному. Її захопили напередодні російські солдати. Сьогодні окупанти пригрозили ультиматумом або вчитися співати гімн російський, або йти геть. Увесь особовий склад вишукувався на плацу і одностайно відмовився служити загарбникам. Військо зібралося разом під прощання слов'янки і полишило південну військово-морську базу ВМС. Складна ситуація у Бельбеку. Там гопники з місцевої самооборони пішли на штурм летовища. Найбрутальніше російські військові діють у неозброєних українських частинах. Так було у Сімферополі, коли загинув український військовослужбовець. Там, де є зброя, російські військові використовують витонченішу тактику. Попереду жінки і діти, позаду кримська самооборона зі зброєю. За таким сценарієм, який раніше озвучив президент Росії Путін, сьогодні захопило один з останніх форпостів. Це збройний склад у штабі військово-морських сил України у Севастополі. Тепер штаб повністю під контролем Збройних сил Російської Федерації. В Бахчисараї, в автомобільній частині, українцям дали 15 хвилин на збори і вивели на подвір'я. Тепер ця частина теж під контролем Російської Федерації. У Євпаторії зелені чоловічки проводять огляди військового майна зенітно-ракетної частини, готуються до опису цього майна, згідно з вказівками російського командування. Одна з останніх ключових частин – морські піхотинці у Феодосії. Їхній командир закликав командування у Києві до рішучих дій. Відповіді не було. Він, як і інші військові командири в Криму, не отримали жодних наказів чи вказівок, що робити далі, окрім побажання «тримайтеся».